А далі поговоримо про інформаційну безпеку і протидію фейкам. З нами Марія Богуслав, виконавча директорка Асоціації інноваційної та цифрової освіти. Пані Марія, вітаю вас. Вітаю, добрий день. Пані Марія, розробили допомогу такий для посилення інформаційної безпеки. Називається калькулятор фейків. Що це за інструмент і як він працює? Це сайт, на якому можна за певними критеріями самостійно перевірити новину. Тобто це не те, що прям сайт за вас перевіряє, дає вам заключення. Ви одночасно перевіряєте новину і одночасно навчаєтесь, як це роблять власне факт-чекінгові організації. В нашому випадку нашими експертами виступала Детектор Медіа, один з найбільш відомих в Україні джерел організації, які перевіряють джерела інформації. Це сайт, на якому перевіряється новина за 5 критеріями. Це перше джерело та автор, точність та повнота, перевірка інших джерел, певні там маніпулятивність і емоції, які викликає ця новина. І за певними критеріями людина власне перевіряє новину на фейковість і розуміє, чи вона фейкова чи ні. Ось так от дуже просто працює. Немає реєстрації. Ми спеціально прибрали, не збираємо жодних даних персональних людей, щоб люди з окупованих територій могли користуватися цим інструментом. Для них це дуже актуально. Ну і власне всі бажаючі в Україні можуть цим скористатися. Тобто аудиторія цільова широка, але там ну реально термінологія заскладна. Я пройшла, я її розумію, але я ну якби в сфері дуже багато років і. Ну, але, наприклад, там навіть для моєї мами це вже буде трошки заскладно. Вона там може якось можна було його спростити, чи ми таким чином і виховуємо аудиторію? Ну так, один з завдань є, звичайно, навчальний компонент, але я теж перевіряла на своїй мамі, і вона все в принципі зрозуміла. Да, єдине, що там певні інструкції треба вчитатися, але після другої, третьої новини вже це стає звиклим. Тобто людина вже знає ці питання, і вона їх швидко проходить, і час все менше і менше скорочується на перевірку. І взагалі ми так рахували, для перевірки новини вистачає до 5 хвилин. І власне це і було завдання, як мого швидше і більш якісніше зробити і полегшити життя, в тому числі не просто звичайним громадянам, в тому числі і працівникам медіа, які теж інколи бувають, на жаль, теж і постять і ставлять новини не дуже правдиві, тому це теж і для них такий інструмент. Будь ласка, користуйтеся всі. Та там навіть по першому пункту, де про джерела йдеться, навіть якщо ми візьмемо якісь західні супер-мега-авторитетні ЗМІ, там теж є оце тяжіння до джерела, глибоко заглиблені у щось там у потоки інформації. Як з цим тоді бути? Ми ж ніяк з ними не поборемося. Ну, звичайно, ми привчаємо людей, щоб перевіряти на достовірність інформації. Зазвичай посилаються не на якісь там таємні джерела. В фейкових новинах часто посилаються на джерела там Міноборони заявила, або там якась Одеська військова адміністрація заявила. То ми привчаємо людей перевіряти в першу чергу на наявність цих новин на офіційних сайтах, на яких власне посилається ця новина. Ну і так далі. Там і дуже багато, ну не дуже багато, але є критерії. Дуже влучні, якими користуються в усьому сучасному світі при перевірці новин. Тому ми їх просто оцифрували і зробили доступним для всіх бажаючих. А про вирване з контексту я там не знайшла. А ви ж, наприклад, навіть теж бачили минулого тижня оце от інтерв'ю Байдена, де він сказав, що Україна суперкорупційна держава. Ну, я розумію, що ніхто не буде читати це інтерв'ю англійською мовою, але навіть в перекладі і розуміючи контекст, можна було побачити цю цитату. Да, там є ця цитата. Але вона зовсім не така, як її вирвали з контексту. Ну так, це ж теж ті маніпуляції, які які застосовують ті, хто ці новини власне і створює. Їх же створюють спеціально, щоб розхитати суспільство, посіяти сумніви. Тому наше завдання, щоб люди навчилися до того, що я хочу сказати, що калькулятор фейків це лише одна з наших
напрямків, точніше, один з продуктів, які ми створили в рамках проєкту «Інформаційна безпека». У нас ще є онлайн-курс на сайті Академія громад. Будь ласка, заходьте всі безкоштовно, дивіться. Можна навчитися перевіряти інформацію більш глибоко, правильно і там 10 уроків від фахових спеціалістів в цій сфері. Також ми робимо зараз вебінари з поясненнями, з запитаннями і відповіді. Ми робимо тренінги, у нас буде в Луцьку, Хмельницьку, в Тернополі і в Києві тренінги. Тому, будь ласка, слідкуйте за нашими новинами на сайті Асоціації інноваційної та цифрової освіти. Ви можете всю інформацію дізнатися, все абсолютно безкоштовно. І наше завдання, щоб люди навчилися відрізняти фейки від правдивих новин. І завдяки цьому ми, власне, виграли б інформаційну війну, а потім вже, скоріш за все, виграємо її. І звичайно, він. А як нам протистояти? Ну, ви ж розумієте, що оце наше раціо і оці там пункти перевіряти на справжність інформації – це одна історія, яка дуже сильно програє маніпулятивному повідомленню з картинкою, де ми всі умрем, завтра голод, Юстиніанова чума, ну, і все пропало. І очевидно, що нам ще якісь потрібні інструменти, ну, бо така природа людини. Ну, наше і завдання нашого проєкту «Інформаційна безпека», власне, і є привчити людей не вестися на такі заголовки, а дивитися вглиб, копати, хто, власне, може стояти за тою чи іншою новиною, для чого такі заголовки взагалі пишуться, для чого саме в цей момент таку інформацію подали, і чому саме одночасно на 10, 20, 30 різних сторінках така сама інформація з одним тим самим заголовком. Ну, тобто, ми цьому всьому навчаємо, і якщо людина хоче цьому навчитися, і це можуть бути і освітяни, і журналісти, і молоді громадські діячі, всі без виключення, ми надаємо таку можливість. Будь ласка, всіх запрошуємо на онлайн-курс. І там ми якраз пояснюємо, чому саме такі заголовки, як це працює. І це один з, до речі, з критеріїв, чи викликає ця новина обурення, зразу негативні емоції, бо це є один з критеріїв, власне, фейковості в тому числі. А яка аудиторія найлегше сприймає оці правила інформаційної безпеки, виходячи там з досвіду цих ваших тренінгів? Наша основна цільова аудиторія – це освітяни, державні службовці, це представники медіа, звичайно, в тому числі не тільки класичних медіа, а інтернет-медіа, блогери і так далі. Тобто люди, які в першу чергу доносять інформацію з різних джерел. І також це молодь, звичайно, бо це є наша нація, наше майбутнє нашої нації, наші надії і опори. І саме на них теж ми розраховуємо, тому що для них теж дуже важливо, вони зараз знаходяться в величезному інформаційному просторі і ще за певними ще інколи невмінням і невистачанням досвіду відрізняти одне від одного, чи погане від хорошого, ми їх хочемо в тому числі теж навчити. А як ви кажете, яка з цільових аудиторій найбільше вже схильна відрізняти, це, звичайно, громадянське суспільство, наші прекрасні люди, які зараз волонтери, допомагають, воюють на фронті, тобто всі люди, які вже розуміють, що війна наша рядом, поруч, і потрібно звертати увагу не тільки на фізичну, а ще й на гібридну, і інформаційну війну, і ми всі в цьому вже живемо, тому, але, власне, аудиторія дуже широка цього проєкту. Дякую дуже, пані Марія, за розробку і за цю розмову. Марія Богуслав була з нами, виконавча директорка Асоціації інноваційної та цифрової освіти.